Як відвідати найвідоміші музеї світу без черги і квитків? Як за вихідні побувати в Луврі та театрі музеї Далі? Як встигнути після роботи на екскурсію, щоб розглянути череп неандертальця або розпис на давньогрецькій вазі? Відповідь на ці питання одна – відправитися у віртуальний тур по кращих мистецьких місцях світу та України. Музей Олеся Гончара. Музейна кімната відтворена за зразками кабінету Олеся Терентійовича в будинку Роліт, спорудженого наприкінці 1920-х років, багатоповерхового будинку кооперативу працівників літератури, що на вулиці Богдана Хмельницького, 68, де в Києві постійно проживав письменник з сім'єю. Музей розрахований не лише на читачів, поціновувачів і знавців творчості Олеся Гончара, але й на тих, хто прагне дізнатися про видатну постать в історії українського літературознавства, в історії української держави та світової культури. Адже в музеї дійсно є на що подивитись. Родина письменника передала письмовий стіл, стілець, крісло, бібліотеку та особисті речі Олеся Гончара, аби повною мірою передати атмосферу, в якій творив Олесь Терентійович. Кожна річ тут особлива і має свій спогад. Це момент або постійна присутність в історії життя видатного письменника. Музей є структурним підрозділом Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Створений за безпосередньої підтримки та активної участі родини письменника, дружини Валентини Данилівни й онуки письменниці Лесі Гончар, а також за сприяння та допомоги президента Малої академії наук академіка НАН України Станіслава Довгого. Квартира музей родини Івана Франка. 25 листопада 2016 року відбулося урочисте відкриття квартири музею родини Івана Франка у Києві. Головна мета музею – уславлення сміливості, патріотизму, волелюбності Івана Франка та його родини. Цей музейний заклад створено в будинку, куди в 1950 році радянська влада насильно переселила родину Тараса Франка зі Львова, сина Івана Франка. У цій квартирі мешкала вся родина Тараса Івановича. Музей складається із двох залів, де містяться архівні документи, фотографії сімейного архіву. Тут розміщена меморіальна кімната, де частково відображено побут родини Тараса Франка, предмети інтер'єру, документи та праці Тараса, Зіновії, Дарії та Роланда Франків. Також представлено експозицію, присвячену дітям Івана Франка – Андрію, Петру, Тарасу та Анні, життя яких пов'язане з Києвом. Музей створено за ініціативи онука Івана Франка – Роланда, а організатором заходу виступив Міжнародний фонд Івана Франка. Використовуйте карантин та соціальне дистанціювання як можливість принаймні віртуально відвідати місця, куди раніше ніяк не виходило з'їздити. Коронавірус та потреба у карантині актуалізували нові формати подорожей, які існували і до цього. Утім, лише зараз ми особливо відчуваємо їхню цінність. Давайте подорожувати разом із телеканалом «Віта». До нових зустрічей!